Коли на душі легко та затишно, Юлія Сорока пише вірші або прозу. Для неї поезія як художнє відзеркалення навколишнього світу. Це особливий стан душі, каже 12-річна дівчинка. Мій перший вірш я написала в 9 років. Він називається «Сонечко». Я йшла літом полем, і мені захотілося якось відтворити цю красу. І перші рядки мої зародились, і я вирішила написати вірш. Через декілька днів в мене знову прийшло натхнення, і я вже написала про квіти. І так щодня я намагалась писати про все, що мене оточує, і намагалась відтворити всю красу у своїх віршах. Людей часто поділяють на фізиків і ліриків. За світосприйняттям Юля Сорока – романтик, каже її перша вчителька. Дівчинка Юля ще з другого класу починала писати свої твори, вела щоденник, в якому записувала свої вірші, казки, оповідання. Навіть її твори друкувалися у журналі «Умка». Дівчинка пише про те, що нас оточує. Любить природу, рідну землю та своє місто. І мріє стати вчителем молодших класів. Осінь ходить по садах, листя кидає на дах. Всі дерева пожовтіли, заплакали, затремтіли. Нащо листя ти зриваєш? Серце зовсім ти не маєш. Ні, осінь їм відповідає. Ні, я серце гарне маю. Ну а листя я зриваю, щоб прийшла зима біленька, снігом крила вас гарненько. Ви дрімайте до весни, хай вам сняться гарні сни. Стала переможцем міського конкурсу «Олімпійський рух» і сьогодення, і зайняла друге місце в цьому ж конкурсі в обласному етапі. Юля дуже гарно вчиться, в неї дуже розвинено образне мислення, мовлення. Вона взагалі відмінник і взагалі активний учасник у всьому – у навчанні і у виховній роботі. Світ поетичних образів юної авторки звичайний. У ньому живуть дерева, рослини, тварини та дитячі мрії. Найбільше мені пишеться взимку та навесні, тому що взимку – це така пора року, яка зачаровує, яка не дуже гарна ця пора року. І я намагаюся написати про неї в своїх віршах. А весною, тому що все починає відроджуватись, починає все знову цвісти. І це дуже гарна пора року, тому дуже багато тем, дуже багато віршів можна про неї написати. Всі вони будуть різні, але у всіх них буде однаковий зміст. Вчителі дівчинки розповідають, колишня першокласниця підросла і внутрішньо стала набагато глибшою. Юля цікавиться багатьма науками, та улюбленими є мова і література. Тому у бібліотеці вона часта гостя. Вона любить українську мову, вона закохана в поезію. Її творче зростання відчувається з кожним днем. Вона бере активну участь у всіх конкурсах, які проводяться в школі, в місті. Наступний номер учнівської газети «Шкільний вулик» буде присвячений творчості Юлії Сороки, повідомили у 17-й школі. Дівчинка настільки талановита і органічна, що з нею безмежно цікаво спілкуватися, дружити та розмовляти. Такої думки подруги шестикласниці. Вона дуже цікава у спілкуванні. Ми з нею часто гуляємо, спілкуємось. Ми з нею спілкуємось на різні теми. В основному вона мені розповідає про різні історії. Вірш «Мій Бердичів» Юлії Сороки визнаний кращим у міському творчому конкурсі. На його текст Сергій Ігнатенко написав музику. Прем'єра пісні відбулася на цьогорічному святі «Місто нашої долі». Ви знаєте, ви самі розумієте, да? Дітські стихи. От як от ребенок може написати о нашому місті? І там дійсно було так написано, що не скажеш, от ця дівчинка, школьниця, а как бы уже взрослый человек, который уже какой-то жизненный путь прошел, и вот так вот может описать наш город, об этом сказать в стихах. Это непросто написать стихи. Стихи, они разные бывают. Есть просто стих, а есть песенный стих. Вот, когда берешь песенный стих и чувствуешь, что это вот да, это уже будет песня, это уже будет хит. Я когда написал мелодию к этим словам, я почувствовал, что это будет новый хит. Бердичівський хіт в Бердичеві. І вийшла дуже хороша, замечательна пісня. Знайомі та друзі Юлії переконані, у дівчинки є майбутнє, тому що вже зараз вона пише хороші задушевні вірші.